Повім вам страшну, пристрашну історію про те, як одна дівчинка боялася лікарів, і ось який страшний випадок з нею трапився. Пізнього-пізнього вечора приготувала Сіма іграшкам вечерю. Із пластиліну наліпила чорних-чорних котлеток і ще намісила манної-манної кашки. Садила лялечок і ну моїх пригощати. Шматочок за бабцю, ложечку за дідуся, дідуся за Рібку, онучку за Жучку. Коротше кажучи, нагодувала Сіма ляльок своїм куховаривом, а заразом і сама наїлася. Ось настала ніч. Лягла Сіма спати, але чогось не спиться. Булькає в животі у Сіми, як в болоті. Треба б скоріше про це мамі сказати. Тільки боїться Сімочка, що мама відразу ж лікаря покличе. Це ж такий кошмар, що вже краще потерпіти. А живіт все сильніше ниє. Раптом чує Сіма, зовсім поруч хтось важко так зітхнув. Підвелася Сіма на ліжку і намагається розгледіти, хто це там у шафі схлипує. Начебто немає там нікого. У куточку тільки порцелянова лялька Луїза стоїть. І тут в місячному сяйві помітила Сіма, що зі скляних очей по щоках Луїзи сльози течуть. Аж раптом під Сімочкиним ліжком хтось тихенько застогнав. Дивиться Сіма, а там лежить плюшевий ведмедик і пищить. Ой, животик, мій животик! І відразу з усіх боків іграшки занили. Сімочка, викликай швидку допомогу. У нас від твоєї каші і котлеток животи розболілися. Сіма вся таки затремтіла. Яку ще таку швидку допомогу? Лікарі – це найстрашніше, що є на світі. Якщо жахливий лікар приїде на жахливій швидкій допомозі, то відразу пропише всім жахливі гіркі ліки. Він змусить всіх вас показати язика та залізе вам до рота чайною ложечкою. А тих, хто буде рюмсати і опиратися, лікар схопить і повезе до себе в лікарню. Але, мабуть, іграшкам було все одно, хто куди їх повезе. Ой, животики, наші животики! Плакали вони і не заспокоювалися. Тут усім у самої так живіт скрутило, що перед очима загойдалися якісь помаранчеві плями, зелені хмари, а в хмарах летіли рожеві дракончики і їли пончики. Сіма тільки встигла подумати, он де скільки пончиків з'їли дракончики, і сама кудись полетіла. Довго чи не дуже, нарешті прийшла до тями. Помацала живіт, начебто не болить. Відкрила Сіма очі і ще й не відразу зрозуміла, як це вона опинилася в цій невідомій кімнаті з білими стінами. Знічев'я, Сіма натиснула на блискучу кнопочку. Тут бац! Відчиняються двері і входить Снігуренька. Вся така чистенька, біленька, посміхається. Ну, зараз Новим роком почне вітати, подумала Сіма. Але Снігуренька виявилась зовсім не Снігуренькою, а лікарем. І ніякими гіркими пігулками Сіму годувати вона не стала, а просто погладила по голові, помацала Сімин живіт і каже: краще б смакувала Сіма апельсин, а не той огидний пластилін. Якщо б зовсім цю гидоту ти не їла, то б в лікарню б ти до нас не загриміла. І ніяка не жахлива ця лікарня, подумала Сіма. Тітонька
здогадатися. О, точно! Краще не лікарів, а кухарів. Адже це вони і готують жахливу манну кашу з грудочками. Ой, привіт! Хочеш подивитися ще щось веселеньке? Натискай сюди. А ще підпишися на наш канал, натисни на дзвіночок і будеш